терористи Хамасу вдарилися на територію Ізраїлю. Війна на Близькому Сході привернула увагу всієї світової спільноти. Та чи вплине це на хід війни в Україні та безпосередню підтримку західних партнерів? Запитаємо в народних експертів. Ніяк. Все станеться так, як було. Україну як підтримували, так і будуть підтримувати. Трошки відволікли общественность від того, що відбувається в нашій країні. Я думаю, негативно вплине і той самий ленд-ліз, який мають надати для нас, він буде на паузі. Як це? Наскільки це погано може для нас? Наша війна буде продовжуватись і надалі. Тобто вона не закінчиться так швидко, як можливо ми б того хотіли. Типу, це дуже складно, це ніяк на нас не вплине. Максимум це вплине на обсяг допомоги Україні, все. Типу, тепер країни-союзники, які допомагали виключно нам, переключать свою увагу на Ізраїль, це відведе від нас увагу, а, власне, нам буде важче. Нам і так важко втримувати фокус уваги на війні в нашій країні. Через те, що ось зараз і в Карабаху були події, тепер ще ж в Ізраїлі. Ну, це дуже складно. Я думаю, Сполучені Штати продовжуватимуть підтримувати Україну, як і Європа. І Європа та США підтримуватимуть Ізраїль. Треба зупинити терористів, зупинити Росію, Іран, Північну Корею, всі терористичні організації. Від нашої повістки, від нашої воєнної повістки, ви подивіться на наші пабліки. Ми всі вже зайняті війною в Ізраїлі. Ми забули, що в нас війна, така ж війна, або хуже в два рази, чи в три. Тому... Я вважаю, що може бути відволікання. Відволікання від допомоги наших западних партнерів. Це не моя думка особисто. І всі займаються вони в Ізраїлі. Я не знаю, наскільки проамериканська країна. Можливо, якісь потоки підуть туди зараз на відновлення порядку. І чим це може для нас означати? Ну, наверное, слаблением какого-то финансирования со стороны Америки. Война в Израиле должна показать, что можно все решать силой тоже, наверное. Потому что, насколько мне известно, сейчас они конкретно объявили войну и ведут боевые действия, и успешно. И скоро, я думаю, они выгонят террористов и все, и закончат с ними. То есть война сейчас – это силовой, чисто силовой потенциал. Видимо, вот так надо. Наші так звані стратегічні партнери, які і так дають весьма таку жваву і дуже смішну допомогу, будуть її поділяти, будуть вместо трьох танків устаревших, грубо говоря, нам давати один. Путін в цьому дуже заінтересован. Далі пухляж Северної Кореї почнеться з Южної Кореї, ну і так далі, так далі.